Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. У нас сьогодні субота, останній день перед світлим святом Великоднем. І традиційно я печу сьогодні пасочки. Зараз до теплого, це вже перекип'ячене молоко, до теплого молока додам дріжджі, цукор і трошки муки. Так, опару я заколотила. Така густа вона, як сметанка, вже починає пускати бульбашки. Накриваю її і нехай підходить. А тим часом готую здобу. А ще, як і кожного року, традиційно фарбую яєчка у лушпені з цибульки. Для приготування здоби я взяла 12 яєчок, 400 грам цукру і 1,5 пачки, це десь 300 грамів вершкового масла. Зараз буду все це збивати і додавати до опари. Так, опара ось так гарненько підійшла, стала така пухнаста, збільшилася. Збила я гарно яєчка з цукром і маслом. Також насіяла муки. Мука просіяна кімнатної температури, але я буду в тісто додавати і ще один раз просіювати. Ванільку приготувала, куркуму і буду потихеньку замісювати тісто. Ось така гарна, пухнаста. Потихеньку вливаємо здобу. Так, все гарно треба перемішати. Я кожного року печу свої пасочки. Буває, що вдаються гарні, буває не дуже. Того року в мене щось не дуже вдались пасочки. Наче все роблю завжди по одному рецепту. В цьому році, правда, трошки збільшила рецепт. Пасочками буду ділитися. У нас пасочки також дуже гарно їдять. Тож, трошки набільше заколотила. Все знизу гарно розмішати. Додам трошки куркуми для кольору, не дуже багато, і 3 пачечки ванільного цукру. Пробувала я цей ванільний цукор, що брала в Аврорі, непоганий. Думаю, що 3 пачечки буде достатньо. Так, і тепер замішуємо тісто. Буду додавати муки, поки тісто перестане липнути до рук. Так, тісто добре вимісила. Поділила я його на 2 частинки, на 2 миски, тому що дуже багато. З одної миски буде воно вилазити. Ну і йому легше буде сходити трошечки, коли менше. З ізюмчиком замісила все. Зараз накриваю і ставлю на тепле місце. Годинки десь так на 2. Так, фарбую також і різнокольорові яєчка, щоб дітям цікавіше було. Ось такі вийшли в яєчні шкарлупі. Уділи пару ось таких гарненьких клійоночок. І ще у нас фарбуються зелені і сині яєчка. Ось так гарно піднялось тісто. Зараз я буду його вимісювати і формувати пасочки.
Так, все, пасочки мої готові. Спекла я всі, ми їх помазали з Віронікою, присипали гарними ось такими присипочками, вирішили відкривати не всі, залишить на той рік. Пару штук використали, щоб не начаті пачечки оставалися. Отака ось одна серебриста вийшла. Зробили рожеву помадку, додали трошки соку з буряка, спробували це перший раз, бо так я цвітної не знайшла помадки. Ну, вийшло непогано. Пасочки м'якенькі, одна там у мене трошки розламалася. Спробували, вони пухкі, солодкі в міру. Яєчка покрасили, трошки фарба, щось мені не подобається. Ось така вона блідна-блідна, можна було б всі в лушпині красить. Були б гарніші набагато, ну нічого. В клійоночки ось таких пару штучок. Уже всі приготування ми завершили. Там голубчиків покрутили, бризольки, рибку пожарили зараз іще з Віронікою. Покришемо олів'є і все, завтра скромно посидимо. Всіх вітаю з наступаючим Воскресінням Христовим. Бажаю всім миру, щастя, здоров'я, благополуччя і всього-всього самого найкращого.